В Україні стало менше аварій на дорогах. Про це розповів перший заступник міністра МВС Євген Єнін, коментуючи поширену раніше інформацію у ЗМІ про начебто неефективність камер автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. На своїй сторінці у Фейсбук посадовець повідомив, що доручив перевірити інформацію з новин, в яких йшлося про неефективність комплексів автофіксації. Результат перевірки даних по Києву та Київській області показав, що у місцях, де встановлені камери, кількість автомобільних пригод із травмованими та загиблими знизилася на 65% за рік їх роботи.